Сьогодні депутати облради прийняли головний фінансовий документ року – обласний бюджет. Щоправда, чи не вперше в історії найвищого представницького органу краю ці події передувало ретельне обговорення і затвердження регіональних програм. Мотивація проста. Перед тим, як розподіляти кошти, потрібно знати, на які потреби і скільки необхідно передбачити. Про перебіг другого пленарного засідання другої сесії обласної ради у матеріалі Ольги Марчук. Зміни до податкового кодексу фактично поставили аграріїв на межу виживання. Тому друге пленарне засідання сесії обласної ради розпочали саме з ухвалення звернення сільгоспвиробників краю до центральних органів влади. Нині, за словами Валерія Діброви, діє два режими відшкодування ПДВ. Один ручний, інший – електронний. Ми не вимагаємо якихось преференцій. Ми вимагаємо просто це привести у відповідність з тим, що було раніше, для того, щоб село і надалі могло розвиватися, інвестуватися і кормити державу, і отримувати валютне надходження від держави за рахунок експорту сільгоспродукції. Запропоноване звернення підтримали практично одноголосно. Після розгляду низки кадрових питань перейшли до обговорення регіональних програм, що, на думку депутатів, потребували першочергового фінансування. Розпочали з затвердження програми підтримки демобілізованих учасників АТО та членів їх сімей на 2016 рік. Вже з перших хвилин обговорення стало зрозуміло, що документ формувався без участі головних фігурантів. Таку думку висловили й депутати обласної ради. Дуже багато, до речі, є питань, які записані загальними фразами, які абсолютно не визначають термін вирішення тих чи інших проблем. Але питання, як ми зможемо підтримати цю категорію людей в плані житло, отримання житла. Тобто назва є правильна, все правильно, допомога, а то їхні сім'ї. Відкриває голий популізм. Ми на бікборди 100 тисяч. Може дати їм купити квартиру, чи протези треба, ні? Підозри про те, що демобілізовані учасники антитерористичної операції не мали можливості взяти участь у формуванні проєкту програми, підтвердив і В'ячеслав Савчук. До цього часу ми не мали можливості прийняти участь у розробці та спільному обговоренні даного проєкту. На жаль, традиція з боку виконавчої гілки влади в особі державної адміністрації щодо прийняття рішень стосовно учасників АТО без їх безпосередньої участі є незмінною. Хоча ми неодноразово висловлювали свою готовність до співпраці, проте наші заклики залишилися без відповіді. Голова обласної ради Ігор Палиця згідний з тим, що запропонований проєкт програми далекий від досконалості. Але на його думку, щоб зробити документ дієвим, перш за все, організаціям, що займаються проблемами демобілізованих, потрібно об'єднатися. Ми чекаємо від вас якогось формального хоча б об'єднання для того, щоб ми розуміли всі ваші проблеми. І разом з вами почали обговорення цієї програми опрацьовування на 2016 рік. Тому я ще раз звертаюся до вас, об'єднайте свої якісь бажання, бачення, об'єднайтеся для того, щоб ми могли працювати з вами і відчувати, що відбувається, і не розгалужувати ці гроші на якісь незрозумілі речі. Затвердження цієї програми поки що відтермінували і відправили документ на доопрацювання. Власне, як і програму підтримки фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств. Решту 9 взяли за основу, з можливістю подальшого внесення змін. Найбільше досягнення сьогоднішнього пленарного засідання – ухвалення обласного бюджету 2016. Це означає, що усі видатки фінансуватимуться відповідно до затверджених програм. Інакше кажучи, немає програми – немає грошей. Проте розпорядники коштів запевнили, що хвилюватися не варто. Мовляв, гроші є, але хто, скільки і на які потреби отримує, вирішать, коли розподілятимуть вільні залишки. Детальніше про перебіг другого пленарного засідання другої сесії обласної ради дивіться в актуальному репортажі у четвер о 21:30.